З 27-річним бойовим медиком Сергієм Шишковським прощались у домі печалі. Тут священники відслужили панахиду за загиблим. Від дому печалі труну бійця несуть на Миколинецьке кладовище. Біля алеї героїв військові за традицією розгортають прапор України. Сергій під час проходження військової служби зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Ніколи не шукав легких шляхів, проявляв високий професіоналізм, чесність та повагу до побратимів. На кладовищі заступник начальника Тернопільського гарнізону Олег Новіков вручає матері бійця грамоту пошани та скорботи. Він тільки був прийшов з бою, їм дали сутку перепочити. Сказав, що виходять на завдання знову. Волонтери хотіли передати йому весь мішок, спальні мішки, все медикаменти для бійців, але не встиг. Вдарила ракета в казарму велику, і там неможливо було вижити. Труну з бійцем несуть до місця поховання. Звучить останній салют на його честь. На могилі загиблого священнослужителі відправляють молебень. Серед тих, хто прийшов провести Сергія в останню путь, його друг Леонід Якубовський. Сергій знайомий я з дитинства, бо з гуртожитка і разом в школі вчилися, однокласник був хороший, був позитивний, веселий, спортом займався. Пішов воювати, вірили до останнього, що живий, кожен день надіялись на це. У Сергія Шишковського залишились батьки та молодший брат, який теж боронить Україну від окупантів. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.